Моє шанування усій аудиторії, яка зараз нас дивиться. Сьогодні гість програми, лідер партії «Народний фронт», прем'єр-міністр України у 2014-16 роках Арсеній Яценюк. Вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Дякую. Дуже вдячний за можливість поспілкуватися з трьома журналістами з трьох каналів. Ми сьогодні працюємо у колегіальному форматі. Зі мною журналісти телеканалу «Тернопіль-1» Яна Полухіна та телеканалу «ТВ4» Мар'яна Судова. Арсенію Петровичу, наскільки сьогодні ваш особистий настрій є співзвучний з настроєм українців? Мій особистий настрій завжди був співзвучний з настроями українців, тому що в 2014 році, коли я став прем'єр-міністром країни, у нас стояло питання про існування української держави і виживання України як такої. Після російської військової агресії, після незаконної анексії Криму і після того, коли попередній уряд мені залишив в казні 108 тисяч гривень на всю Україну і 73 мільярди доларів боргів, наша команда, перший уряд, який взагалі формувався на Майдані, це вперше в історії України, коли на Майдані був сформований Кабінет міністрів України. Я добре пригадую, коли окремих членів Кабінету міністрів, там, міністра фінансів, міністра закордонних справ, я просто з Майдану телефонував і кажу: «Саша, це Саша Шлапак, міністр закордонних справ, і Андрій Дещиця, міністр закордонних справ. Приїжджайте, кажу, на Майдан, будете міністрами». Тому що це були фахові люди, які могли тягнути справу, велику справу по захисту країни. Тому загальний настрій країни – це зберегти свою державу. Загальний настрій українців – це настрій добробуту і це настрій руху вперед. Загальний настрій українців – це не любов до влади. І це природньо. Ми не перша і не остання влада, яку українці не любили. Але як тільки влада буде коригуватися і керуватися тим, які у неї рейтинги і який рівень довіри, нічого ніколи не зробиш. Треба жертвувати своїми політичними амбіціями і своїм політичним рейтингом для того, щоб збудувати основу для майбутніх поколінь. Це не буде завтра і це не буде післязавтра. Але це щоденна робота крок за кроком. Тому настрої позитивні повинні бути. Так, є негативізм. Ну, я не з того боку. Я не з боку тих, які кажуть, що все погано. Я з боку тих, які кажуть, що треба зробити і робив безпосередньо, щоб було краще. У 2014-16 роках, коли ви були прем'єр-міністром, керували урядом, чи все вдалося зробити правильно, от якщо от ми сьогодні вже з позиції майже 19-го року? Немає ні одного політика і немає ні одної державної влади, яка може сказати про те, що вона зробила все правильно. Але так само і не було жодного уряду в світі, який зіткнувся з тим, з чим зіткнувся мій уряд. Пригадую, коли приїхав до президента Сполучених Штатів Барака Обами, вперше в історії наших двосторонніх стосунків прем'єр-міністр України був прийнятий президентом США в овальному кабінеті. І от ми з ним дискутували, які подальші кроки. У президента США, самої сильної політичної фігури в світі, не було чіткої відповіді на всі ті виклики, які стояли перед Україною. І те саме було з всіма нашими європейськими лідерами, і з країнами-членами Великої Сімки. Тобто ми попали в ситуацію, де немає жодної книжки у світі, яку можна відкрити, прочитати і сказати, що треба робити. Але тоді були прийняті жорсткі заходи антикризові. Як збалансувати бюджет, як платити пенсії, як платити заробітні платні, як утримувати школи, як утримувати заклади охорони здоров'я і основне, як профінансувати українську армію. За 4 роки українська армія стала однією з найсильніших армій Східної Європи. Дуже багато моїх рішень критикується. І це природньо. Я знав, що вони будуть прокритиковані. Ну, наприклад, я був перший, який прийняв рішення про підвищення тарифів на газ. Але я так само передбачив субсидії для 60% населення України. І так само мій уряд передбачив соціальну норму 1200 кубічних метрів газу. 50% від вартості ринкової газу. Так, були непопулярні, але і були, ну, популярні заходи, наприклад, для бізнесу, в тому числі і для вас, коли уряд, не дивлячись на фінансову скруту, прийняв рішення про те, щоб зменшити податок на заробітну платню у 2 рази, з 41% до 22%. Коли ми скоротили вдвічі кількість податків, з 22% до 11%.
історія оцінює, і люди оцінять сьогодні, завтра, під час виборчої кампанії. Якщо ви мене запитаєте по-іншому, чи змінив би я свої рішення, які приймав в 14-му, 15-му, 16-му році? Ні. Чи можливо було би щось додати? Так. Ідеальних рішень не буває, але в тій кризовій ситуації, в якій ми опинились, ми приймали швидкі і кризові рішення. І це дало можливість сьогодні Україні встояти. І будувати дороги, і підвищувати мінімальну зарплату, і індексовувати не на великий розмір, але все-таки індексувати пенсії, і утримувати заклади освіти, тобто крок за кроком рухатись вперед. Ще одне запитання, і я передам слово своїм колегам. Ви згадали щойно про зустріч у Сполучених Штатах Америки з президентом Бараком Обамою. Нещодавно ви також зустрічалися із канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Власне, міжнародна арена, вона сприяла чи сприяє досі у вашій політичній кар'єрі? Дивіться, моя політична кар'єра – це таке. Це не надзвичайно важливе питання з точки зору долі держави. Після дуже брудної дискредитаційної кампанії проти мого уряду, на яку, за словами народного депутата Олександра Онищенка, він зараз втік, до речі, з України, він особисто потратив 30 мільйонів американських доларів. Сказав, що я потратив 30 мільйонів доларів на те, щоб змістити уряд Яценюка. Я був змушений подати у відставку, щоб втримати коаліцію. Щоб не було так, як було з 2005 по 2010 рік. Коли демократи посварились, в результаті Янукович виграв вибори до парламенту і став прем'єр-міністром, а потім Янукович став президентом, а точніше Путін став президентом. Так, ну, прийшлось пройти ці політичні випробування, і це для мене додатковий досвід. Але після того, коли я покинув посаду добровільно, підкреслюю, добровільно, вперше в історії України, коли прем'єр сам подав відставку, я вирішив захищати Україну на міжнародній арені. Там було десь 2 чи 3 десятка різних поїздок за останні 2 роки. Це і Білий будинок, це і канцелярія Меркель, і остання поїздка – це була до президента Європейського Союзу Дональда Туска. Це було саме в той день, коли вводився військовий стан в Україні. І основне завдання – це їм пояснити. Дивіться, дорогі наші західні партнери, успіх України – це ваш успіх. Не успіх України – це ваша поразка. Ми єдина країна, яка боронить кордони проти російської агресії. Ми єдина армія, яка бореться проти російської армії. Ну, не забувайте, будь ласка, про нас. Я розумію, що в Європі зараз ціла купа проблем. Але ці проблеми не можуть звести на нівець Україну як одну з ключових країн Європейського Союзу, майбутнього Європейського Союзу, і світу в цілому. Є маса політики, от я приїжджав там до президентів, прем'єрів, і розповідають, що, знаєте, ваші українські делегації, там депутати також приїжджають, от, і каже, нам за них соромно. Кажу, чому соромно? Каже, ну як так може бути? Це ж депутати українського парламенту, це ж представники українського народу. Вони приїжджають в наші кабінети і розповідають, ми самі найкращі, а все, що відбувається в Україні, то все погано, там всі зрадники і там немає порядку. Це заслуговує не просто на засудження, розумієте, приниження держави нашими політиками за межами України, ну, вбиває репутацію України як такої. Хочете, приїжджайте сюди, в Україну, приїжджайте на ваше телебачення, опозиційні, неопозиційні політики, і говоріть тут один про другого, що хочете. Але за межами України всі повинні говорити в один голос. Всі повинні захищати українську державу і працювати виключно на неї, а не на свій політичний рейтинг. Тому міжнародна політика вкрай важлива для України. Ми без них в дуже складній ситуації. Ні інвестиції, ні санкції проти Росії, ні допомоги оборонному сектору. Тому вона вкрай важлива, і та підтримка, яка є, її сьогодні треба зберегти. Дякую, я передаю слово Яні. Дякую. Арсеній Петрович, 23 грудня відбудуться вибори у громадах, зокрема у 5 громадах на Тернопільщині. Скажіть, будь ласка, як воєнний стан вплине на ці вибори і чи вплине взагалі? І взагалі, яке значення ці вибори в ОТГ мають для успішного становлення децентралізації в Україні? З чого краще почати, як ви вважаєте? З військового стану загалом чи з децентралізації? Що ви вважаєте? Військовий стан, воєнний стан, який запровадили, він зараз досить актуальним є. Почніть з нього. Ну, я дякую за запитання по воєнному стану. Президент України, Верховний Головнокомандувач Петро Порошенко звернувся до парламенту з тим, щоб ввести воєнний стан у зв'язку з російською військовою агресією проти України.
уже неприкритою російською військовою агресією проти України на морі. Президент запропонував ввести військовий стан на 60 днів на всій території України. Ми мали розмову з президентом в понеділок вранці. Я якраз летів до Брюсселя. І я запропонував президенту наступне. Петро Олексійович, наша фракція проголосує і підтримає президента в питанні введення воєнного стану, так як ви керуєте українською армією і ви відповідаєте за безпеку. Але я думаю, що буде правильніше, якщо воєнний стан буде введений не на 60 днів, а на 30 днів. Якщо російська військова агресія буде йти далі по шляху ескалації, ми знову зберемо позачергову сесію парламенту і проголосуємо за продовження воєнного стану. Друге. Ще не долетівши до Брюсселю, я вже знав, які мені запитання будуть задавати. І мені задали запитання. А чи не вводиться воєнний стан для того, щоб перенести вибори президента? Це було перше, що я почув у Брюсселі. Я кажу друге, Петро Олексійович, щоб противники української держави і ваші політичні опоненти не використовували питання введення воєнного стану як політичну карту і не говорили про те, що воєнний стан вводиться не для боротьби з російською військовою агресією, а для того, щоб перенести президентські вибори, наша фракція наполягає на тому, щоб проголосувати за дату президентських виборів. І третє. Воєнний стан вводиться за пропозицією, першою пропозицією президента на всій території України, в тому числі і в Тернопільській області. Ми запропонували ввести воєнний стан на територіях, прилеглих до Російської Федерації, і на тих територіях, де розміщені військові сили Російської Федерації на кшталт Придністров'я, тобто в Одесі треба було вводити воєнний стан. Президент погодився на ці пропозиції, і парламент підтримав ініціативу президента в тій редакції, на якій наполягав Народний фронт. Якщо буде подальша військова агресія, президент знову звернеться до парламенту з відповідною аргументацією, парламент збереться і продовжить воєнний стан. Формально зараз воєнний стан повинен завершитися в кінці грудня місяця. Важливо, щоб народ України отримав звіт від військового командування України, які результати введення воєнного стану. І важливо, ще раз підкреслюю те, що була проголосована дата виборів президента, і ми забрали аргументи у політичних опонентів про те, що воєнний стан не для боротьби проти Росії, а для боротьби на виборах президента. Щодо виборів в об'єднаних територіальних громадах. 1 квітня 2014 року тодішній прем'єр-міністр Яценюк разом з чинним прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, він був віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, підписали рішення уряду про запровадження децентралізації України. Мало хто вірив взагалі в це. Ну, тому що, знаєте, процесом децентралізації займалися всі уряди підряд. Обіцяли. Що таке децентралізація? Це коли прем'єр-міністр України не може впливати на місто Тернопіль. Коли він не ділить гроші на таку вулицю, на таку школу, на таку лікарню. А коли це робить міська влада? І те саме роблять об'єднані територіальні громади. Нашим рішенням були передані фінансові ресурси на низ і була передана відповідальність. Ніколи в історії України об'єднані територіальні громади і органи місцевого самоврядування не мали стільки грошей, скільки вони мають сьогодні. А сьогодні на рахунках всіх органів місцевого самоврядування в Україні 70 мільярдів гривень. Ну, це неймовірні гроші. Ну, це вважайте, майже там 2 з гаком мільярда доларів США. Я, до речі, повернувся з Волині, ми були в Луцьку, і я був Боратинська, здається, об'єднана територіальна громада. Це номер один територіальна громада в Україні по надходженням до бюджету цієї громади. Слухайте, Європа, дитячий садок. Ну, просто, ну, я таке тільки на картинках, і то у Німеччині бачу. Школи, значить, дороги. Тобто, є практичний результат. Вибори в ОТГ повинні пройти. По тим територіям, де введений воєнний стан, їх неможливо зараз провести. Це порушення закону. Але після завершення воєнного стану Центральна виборча комісія прийме невідкладне рішення. Вибори там, де немає воєнного стану, і в Тернопільській області повинні бути проведені. І до 2020 року ми повинні взагалі завершити децентралізацію. Щоб місцеві вибори 2020 року проходили уже в Україні, де 100% об'єднаних територіальних громад сформовано. Це і буде завершенням процесу децентралізації. Нещодавно у Верховній Раді також підтримали
проєкт щодо розірвання дії договору про дружбу із Російською Федерацією. Скажіть, чи достатньо цього кроку і які подальші кроки має приймати влада, щоб розірвати стосунки з Російською Федерацією? Чи правильний це крок? Так. Чи своєчасний він також? Так. Тому що нам необхідний був цей договір для того, щоб подати відповідні судові позови проти Російської Федерації. А у нас судові позови в Європейський суд з прав людини. Якщо пам'ять не зраджує, тільки 4 позови в Європейському суді по правам людини. В Міжнародному суді ООН ми виграли декілька позовів в міжнародних арбітражах проти Російської Федерації. І в квітні місяці 2014 року я розпочав судовий процес проти російського «Газпрому». І через 3 роки ми нанесли неймовірний удар проти російської газової монополії. Це кремлівська газова монополія. І фактично виграли 4,6 мільярда доларів російського «Газпрому» і зняли штрафи пені, які росіяни по газовому контракту нарахували на Україну, загалом 56 мільярдів доларів. Це 2-річних бюджету України. Ми тисячу днів уже не купуємо, більше тисячі днів ми не купуємо газ у російського «Газпрому». Ми їм показали, що ми вміємо боротися за свої права. Повертаючись до договору, зараз настав час розірвати цей договір. Але я думаю і переконаний, що треба йти далі. Мова повинна йти про припинення дипломатичних відносин з державою-агресором, ким є Російська Федерація. Мова повинна йти про розірвання договору по Азовському морю, так як Росія порушує цей договір. І мова повинна йти про посилення і підвищення санкцій західної спільноти проти Росії. Захід, частина Заходу, думала про те, що Росія, це, знаєте, це тільки стосується України і Росії. До нас це не дійде. Дійшло. Коли Росія втрутилась в американські вибори, коли Росія втрутилась в Брекзит в Великобританії, коли Росія втрутилась в німецькі, французькі вибори в Нідерландах, коли Росія почала вбивати громадян Великобританії в самій Великобританії в Солсбері, коли Росія збила MH17 над українською територією, тобто частина Заходу, яка не зовсім усвідомлювала небезпеку Росії по відношенню до себе, тепер усвідомили. Ми боронимо не тільки Україну, а ми ще й їх обороняємо. І агресія Росії проти України – це пряма небезпека для них. Тому треба, звичайно, рухатись далі і треба усвідомлювати, що Росія буде далі продовжувати агресивні дії. Коли я кажу «Росія», це в першу чергу Володимир Путін. Але мені прикро, що домінуюча частина російського народу підтримує диктатора Путіна і підтримує кровопролитну війну, яку почав їхній президент проти українського народу. Я дякую вам, я передаю слово своїй колезі. Дякую. Ми вже побіжно на початку нашої розмови згадували про події Революції Гідності, що було після них. Це був для українців переломний момент, тому що тоді вони відстоювали своє право на краще майбутнє, на краще життя. І підтвердженням цьому цієї національної мрії стала жертва Небесної Сотні. На вашу думку, зараз вже майже через 5 років, чи є відчутним цей поступ України? Наскільки він є, можливо, швидким? Наскільки правильний цей курс розвитку? І, можливо, побіжно зачепити майбутні вибори, от в нас відбуваються реформи, чи зможуть вони вберегти цю послідовність українських реформ? Якщо б не було Майдану і не було цієї великої драми і жертви Небесної Сотні, питання існування України могло бути під найбільшою загрозою. Майдан вирвав Україну з лап російського медведя. Майдан дав шанс Україні, шанс, який ми повинні реалізувати, і це не відбувається за день, повернутися назад в європейську сім'ю. Майдан це ж не був просто за те, щоб підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Я пригадую, я приїхав тоді в Брюссель, це також 14-й рік, початок 14-го року, ну і навіть деякі там наші брюссельські друзі, не брюссельські, а друзі з країн-членів ЄС, так акуратно почали мені говорити, ну давайте ще зачекаємо про підписання угоди з Європейським Союзом, у нас ще якісь там бюрократичні перепони. Я кажу, дорогі президенти і прем'єри, а як ви собі уявляєте, я повернусь назад в Україну, після того, коли Україна під прапорами Європейського Союзу проливала кров за Європу, і скажу, що у вас бюрократія тут не дозволяє підписати угоду з Європейським Союзом.
І тут треба віддати належне в першу чергу Меркель і прем'єр-міністру Великобританії, тоді Кемерону, і Туску, які сказали, все, ділимо угоду і підписуємо її невідкладно. Тобто Майдан зберіг українську ідентичність, державність і повернув Україну назад в європейське лоно. Майдан дав неймовірний поштовх, енергетику для реформ. Реформи – це болюча справа. І, знаєте, я привожу певну аналогію, що таке реформа. От є два підходи. Є перший підхід, коли людина захворіла. Тому що у нас була повністю хвора країна. Вона була в реанімації. От підключена вже до апаратів штучного дихання. Коли я кажу, що вона підключена до апаратів штучного дихання, щоб ви зрозуміли, 108 тисяч на рахунку на всю країну. 73 мільярда доларів боргів. 3 тисячі військовослужбовців, всього-навсього, за даними Міноборони, які можуть обороняти країну. Бензини в танків немає, акумуляторів немає, зброї немає. І росіяни заїхали на територію України і просто анексували Крим, Донецьк і Луганськ. Країна горить. Руська весна рухається. Ви ж згадайте, що було. Харків, Одеса, Миколаїв. Тобто Путін був переконаний, що він дійде до Києва. І коли країна така хвора, да, то як і людина, коли захворіє. Ну, є два підходи. Перший підхід. Можна піти до лікаря, і лікар скаже, знаєте, у мене є така пігулка, ви її вип'єте, і вас перестане все боліти. Ну, дали один раз пігулку, дали другий раз пігулку, на третій раз вона раз та й умерла людина. Нічого й не боліло, ну умерла. Є другий підхід, який я сповідував. Я прийшов, сказав, дивіться, от діагноз. Я вам тільки одну десяту з цього діагнозу розповів. Нема іншого варіанту. Треба хірургічне втручання. І якщо буде хірургічне втручання, ми врятуємо життя і здоров'я нації. Да, це болісно. Да, це неприємно. Да, не всі були в захопленні від цього. Але країна існує до сьогоднішнього дня. І буде далі рухатись. Дуже багато тез про те, що, ви знаєте, рухається все повільно, рухається не так. Я би дуже хотів, щоб це просто рухалося, як швидкісний поїзд. Але є реалії життя. І коли деякі там нас намагаються так, ну, лекцію прочитати про те, як проводити реформи, наприклад, з Європи нам розказують, я кажу, дивіться, от ви розповідаєте про те, як проводити реформи. Я вам аплодую. Тільки скажіть мені один уряд в світі, один, який би провів все те, що ми провів. Я по пальцям можу нарахувати, починаючи від газу, енергетики, податків, армії. Який би устояв більше, ніж 3 місяці у вас, то вас би уряд винесли. Нашому українському народу треба вклонитися і сказати дякую. Президент Франції Еммануель Макрон. Ви ж новини ж всі дивимося, так? От реформи, да, ми, значить, зараз будемо реформувати Францію. Я щось не побачив, що Франція готова до реформування. Єдине, що я побачив, це жовті жилети. Тому, коли розповідають ті, які не проводили ці реформи, як це зробити, так я хочу сказати, ну ви попробуйте спочатку, а потім нам будете розказувати. Маса недоробленого, дуже багато недоробленого. І це природній процес еволюції. Є президент, далі будуть наступні президентські вибори. Хто буде президентом, я не знаю. Я не знаю ні одної людини в Україні, яка може з точністю сказати, хто буде наступним президентом. Це, до речі, те, за що ми боролись на Майдані. Це називається демократія. Ми не знаємо, хто буде президентом, кого народ проголосує. На відміну від Росії. Там в Раші за 10 років наперед можна сказати, хто буде президентом. Новий президент повинен продовжувати цей курс. Новий президент повинен далі рухатися по шляху реформ і по шляху членства України в Європейському Союзі. А це довгий шлях. І ми не маємо права допустити реваншу проросійських сил на президентських виборах. Не треба недооцінювати ролі місця парламенту. От ми ж знаєте, як думаємо, зараз вибереться новий президент, і я тут категоричний противник оцього патерналізму. Homo Sovieticus, що у нас появиться добрий цар, і добрий цар за нас все вирішить. Це ідеологія, яка неприйнятна для мене особисто. Так само, як і ідеологія того, що давайте почекаємо, да, не будемо нічого робити, за нас хтось прийде і щось зробить. За нас ніхто нічого не зробить. Тому не треба переоцінювати роль і місце президента. Да, це глава держави, да, у нього є його конституційні функції, да, у нього значна відповідальність.
Але у кожного громадянина країни також є своя відповідальність. І зараз під час виборчих перегонів, ну який канал не включиш? Ну, по-перше, я дивлюся, щось я не почув ні від одного кандидата в президенти, вірогідно, про те, що він зробив у минулому. Я готовий звітувати за кожне своє рішення. І це ми робимо сьогодні. Хороші рішення, погані, люди оцінять. Ну я і звітую, і розказую, що ми зробили в минулому. Всі кажуть тільки про майбутнє. І кажуть, от ви мене тільки виберіть, і настане велике щастя. Це неправда. Не переоцінюйте ролі місця президента. Парламентські вибори, на моє переконання, важливіші, ніж президентські. Хто буде прем'єром? Яка буде правляча коаліція? Які будуть міністри? І що уряд, як основна виконавча гілка влади, буде робити? Добре те, що ми не знаємо ні хто буде президент, ні яка буде правляча коаліція, але саме важливе – це не дати можливість розвернути країну. І саме важливе – усвідомити, що майбутнє країни залежить не тільки від президента, не тільки від прем'єра і не тільки від парламенту. Майбутнє країни залежить від голосу кожної людини і від діяльності кожної людини, кожного громадянина. А то, що популісти розкажуть, ну так, ми це слухаємо не перший рік, і з того нічого не буде. От я, власне, хотіла з цього приводу задати наступне питання, прив'язане до теми популістів і виборів. У світі зараз така тенденція, що люди все більше віддають перевагу популістам, які тільки там обіцяють прості вирішення для складних проблем, і в результаті там, можливо, не до кінця їх виконують. В Україні чомусь так звикли вірити старим політикам, які щось обіцяють і не виконують. Які ваші прогнози стосовно наступних виборів? Чи національна свідомість українців переможе, чи переможе демагогія? Бачите, і Майдан 2004 року, і Майдан 2014 року ніколи не був за ковбасу. Це не були майдани, це не була боротьба за зарплати, за пенсії, за ціни. Це була боротьба, то про що ви сказали, за національну ідентичність, за ідеологію. Це чітко означає те, що не дивлячись на всі гасла і не дивлячись на всі виборчі технології, люди все рівно приймають рішення майже в останній момент, коли приходять до виборчої дільниці. Так, зараз грають на власній кишені. І це виклик для влади. Чому виклик для влади? Ну, тому що патріотизм – це дуже важливо, національна ідентичність – це надважливо, але якщо це не підкріплено добробутом, тоді популісти будуть захоплювати владу. Їм є на чому танцювати. Вони пообіцяють і точно нічого не зроблять. Але в цю обіцянку можуть повірити. Ця пошесть іде по всьому світу. Це пошесть просто, яка покрила Європу. Це пошесть, яка пішла і по Сполученим Штатам Америки. І Україна не є виключенням. Але я знов повертаюсь до майданів 4-го і 14-го року. І до виборів 14-го року. Де люди приймали рішення головою. Емоції відійдуть. Головою це тільки так. Можемо тратити тільки те, що заробляємо. Від кожного залежить доля країни. Моя робота на своєму місці додає для загального успіху всієї країни. Я би назвав це адекватністю або політичним реалізмом. Я виступаю виключно за політичний реалізм. І ще раз кажу, популізм – це дорога в нікуди. Це виборча технологія. Вони прийдуть до влади і вони зроблять те, що не доробив Янукович і його кліка. Збанкрутують країну і будуть шукати, кому країну віддати в оренду. Дякую. Дякую. На жаль, час нашого ефіру вже вичерпано. І дякую своїм колегам, дякую вам, Арсенію Петровичу, за участь у нашій програмі. Дякую вам. Та тим, хто долучився до перегляду. Дякую, що довіряєте нашому каналу. З побажаннями миру усім нам. Я прощаюся з вами. До наступних зустрічей. Нехай вам щастить.